Інфобус клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки, розпочати свою ефірну годину. Хотів би із хорошої звістки, якою ділиться із нами відомий всім е аеророзвідник, е військовий командир Мадяр. Він розповідає про те, що нарешті настала відплата за 128-му бригаду. Збройні сили України накрили вогнем ворожу 810-ту бригаду. Просто під час нагородження, і ось що ми бачимо: 25 свідків Кобзона, 100 плюс дефектованих, як він сам це називає. Невідомі втрати командного складу суворо засекречену комісію, яка прибула на місце події. Ну і сталося це 19-го числа, коли росіяни. Якраз росіяни відзначали е, свій день ракетних військ та артилерії, е, ховалися на узліссі, нібито намагались маскуватися, але, ж, але але не минула їх е, кара. От, власне, е, по ворогові. Прилетіло саме в той день, коли вони намагались одне одного нагороджувати за знищення за вбивства українських військових, а також цивільних. Це 810-та окрема бригада морської піхоти. Якщо я не помиляюся, скоріш за все йдеться... Про напрямок про Донецьку область напрямок район вугледару можу помилятися, можу помилятися в будь-якому разі. Знищення морської піхоти це абсолютно розкішно з точки зору впливу на хід подій на полі бою. Бо як відомо, морська піхота – це один із найбільш боєздатних підрозділів традиційно в будь-якій армії світу. Хоча Випадку з росіянами тут можуть бути обмовки, бо ми знаємо, що всю свою морську піхоту вони нищили буквально закидуючи українські позиції як у перші місяці і тижні повномасштабного вторгнення, так і півроку тому, майже рік уже тому, під час спроб наступати на Вугледар, коли одна з їхніх бригад. Була знищена трохи більше, ніж повністю, фігурально кажучи, бригада, що базувалася у Владивостоку. Ну, це є до чого, що ймовірно, і в 810 й бригаді зараз багато мобілізованих, багато таких, хто а, не Є там якимось суперпідготовленими вояками, але тим не менше слухайте 25 п'ять е, свідків Кобзона і понад сотня поранених або дефектованих, як їх називає Мадяр. Це звісно дуже е, серйозна відповідь, і наскільки я розумію, це цифри навіть більші ніж ті, е, кол, ті, про які ми чули е, після атаки безпосередньо на українських військових на 128-му бригаду. А і от що, власне, пише, пише Мадяр, що на це цей захід 810-ї бригади командування ворога трошки запізнювалось. Тобто всі вже зібралися, чекали командирів, але Збройні Сили України вирішили не завдавати удару саме в той момент, а влучили тоді, коли, вже після певної паузи, під'їхало командування ворога. Цитую, 810-та. Ви відчуваєте біль? Ми точно знаємо. За наших хлопців за Закарпатську окрему гірську штурмову. Уважно стежте за некрологами, особливо в пабліках з окупованого Криму та навколо головного госпіталю імені Бурденко, сказав Мадяр. Я думаю, що більше ми дізнаємося найближчими ділями. Е е е е Годинами сподіваюся, ну принаймні днями від українського командування. Більше деталей е, і офіційні вже підтвердження втрат місця влучання. Ну і можливо ще якихось цікавих деталей. Дійсно цікаво за цим стежити.